програма «Інтерв'ю» з Аллою Спринчинат. Сьогоднішньою гостею є депутатка Верховної Ради України Олена Лис. Буде цікаво. За правилами нашої програми гість представляється самостійно, тож, будь ласка, представляйтеся. Доброго дня, пані Алло. Приємно, що ви мене запросили. Я рада з вами зустрітися. Звати мене Олена Лис. Я народний депутат від мажоритарного округу 201-го, це місто Чернівці. В Верховній Раді я працюю в Комітеті освіти, науки та інновацій і є головою підкомітету загально-середньої освіти, інклюзивної освіти та освіти на тимчасово окупованих територіях. Хотілося б ще дізнатися так само про вашу сім'ю, про ваших дітей, про вашого чоловіка, трошечки більше про себе, про особисте. Спасибі. Так, звичайно, у мене є родина, і цього року це вже буде 24 роки, як ми живемо разом. У нас є син, якому буде 23 роки, дочка, якій буде 16 років. Син закінчує Київський торгово-економічний університет, наш філіал тут в Чернівцях. Дочка зараз переїхала зі мною, знаходиться в Києві, в Київському гуманітарному українському ліцеї. Чому переїхала? Ви знаєте, тому що не планували ми це робити, але через карантин і отакі умови навчання ми вирішили, що вона може вступити до ліцею і вже бути в Києві ближче до мене. Ви до 2019 року жили собі спокійно у Чернівцях, працювали вчителькою. Раз і ви вчительське крісло змінили на депутатське. Як так сталося? І скажіть, чи ви були до цього готові? Чи ви не жалкували потім про це? Ви знаєте, сказати, що спокійно працювала вчителькою, десь, можливо, це не про мене, тому що я попала в реформу нової української школи і, знаєте, дуже багато часу на це витрачала і віддавалася цій справі, тому це більше, ніж спокійна робота. Я дуже оцінюю, підтримую реформу і вчителів, які віддано тут працюють. І, ви знаєте, на такій хвилі такої активності я завзято підтримувала програму президента. І я вболівала і допомагала тому, щоб Володимир Олександрович переміг. І далі це вже був процес. Тобто, звичайно, все приходить в твоє життя десь неочікувано, тому що ми очікували, коли він прийме рішення і на Новий рік скаже про те, що він так іде в президенти. І від того був такий вже зовсім інший відлік моєї такої активної роботи. Я за вами так спостерігаю, ви зайшли, ви спочатку оцінили ситуацію, пригледілись, хто що, як, до чого, і вистрілили. Ну, десь так. Не можу вас не запитати про ситуацію, яка склалася от буквально нещодавно. Ви очолили обласну чернівецьку організацію політичної партії «Слуга народу». Як сталося так? Хто запропонував вашу кандидатуру? В березні місяці відбувся партійний з'їзд. На з'їзді була висунута і проголошена новий статут і доктрина партії. І відповідно вже до цього статуту, до 15 квітня, всі обласні організації мали пройти свою структуризацію відповідно статуту. Так? Те саме, що відбулося і в центральному штабі політичної партії. Тобто має бути голова, має бути політична рада, має бути національна рада громад і, відповідно, з'їзд – це є ті вище керівництво партії. Відповідно, така сама структуризація мала відбутися в всіх обласних осередках. І вона і відбувалася. В деяких осередках залишався той голова, який був, в деяких він був змінений. За статутом я зараз зайшла на 2 роки. І якщо так говорити, то для мене це було, знаєте, я все життя проробила на роботі, я привикла. Ну, керівництво може змінюватися? Може. Методист може змінюватися, бути один іншим? Може. Не міняється форма роботи і не міняється загальна концепція роботи. Так, так само тут. Віталій Дроновський працював до того і показав результати на перших виборах президента других і на парламентських виборах. Не так склалося, як хотілося з місцевими виборами, але оцей об'єм роботи 2 роки, він відбувся. Керівництво прийняло рішення рекомендувати іншу кандидатуру, яка теж заходить на 2 роки. Віталій залишається і був обраним бути в політичній раді. Роботи є багато. Я рахую, що не потрібно переносити це на особистісне, ну, тобто на якісь такі незадоволені амбіції. Якщо би це так було, то не було б цього всього. Але не було порозуміння не з моєї сторони, не порозуміння спілкуватися. Ви після того спілкувалися, після того, як ви стали головою Чернівецької організації, ви спілкувалися з Віталієм? Про так. Що?
Так, я запросила фракцію міських депутатів, з ними спілкувалася, і фракцію обласних депутатів теж з ними спілкувалася. Ну, щодо Віталія, то він деколи відповідає, піднімає трубку, або відписує, деколи ні, тому що в нас є робочі моменти, і ми їх ще не закрили, знову ж таки, не з моєї сторони. Тобто Віталій Дрогановський ігнорує з вами зустріч? Деколи. Я своєї сторони не вбачаю тут такої істерики. Тут є робочий момент, потрібно далі продовжити працювати. І є рішення, не зовсім коректно з його сторони, бувають вислови, що він не знав, його не повідомили за півгодини. Я просто ще раз кажу м'яко, що це некоректно з його сторони, тому що ніхто так, перше, не робив, а по-друге, і треба розуміти, що на такому рівні ніхто не зловживає оцим, що захотів, то й придумав собі, і як-небудь це зробив. На вашу особисту думку, що Віталій Дрогановський робив не так, що йому далі не дозволили бути головою обласного осередку? Алло, ви знаєте, так зараз всі місцеві журналісти це в першу чергу представляють, і деякі там в Києві, що це якісь політичні розправи і так далі. Я рахую, що правильно було би говорити, що це такий новий великий партійний крок. Була проголошена доктрина, її не було до того часу, так? Була створена оця структура партійна, так? І складений статут. І оце нова сторінка, за якою крокуємо. Саме відносно цього вже приймалися рішення партійні. Тут не було такого аналізу або такого точкового вилучення когось. Повне перезавантаження по всій Україні. Чи були якісь там незадоволення, мені партійне керівництво про це не говорить. Ну, можливо, але я не буду це висвітлювати, бо давати цьому оцінку. Всередині партії, всередині осередку, якась атмосфера змінилася чи ні? Ви маєте на увазі Буковину? Так. По-перше, всіх депутатів більш чи менш я знаю. Я ще не зустрічалася з депутатами районних рад, я просто вже не встигала, повернуся, хочу теж з ними або принаймні головами фракцій поговорити. Я не скажу, деякі були просто розгублені, як нам реагувати далі, як діяти. Тобто, звичайно, що стало вже було, що є голова партії, який є голова фракції, далі він це все очолює. Про що говорила я з депутатами? В першу чергу про те, щоб ми є партія, яка повністю підтримує президента, його програму. Президент бореться з корупцією, і це є очевидно. Ці меседжі сприймаються політично як внутрішні політики, так і зовнішні політики. І я вас просила би, я до депутатів, бути дуже обачливими, коли ви приймаєте рішення на місцях, особливо, якщо це стосується якихось таких... Не зовсім хороших справ. Так. Тому що про це все я дійсно буду висвітлювати зверху. Тобто ми не міняємо концепції, ми не міняємо програми партії, ми працюємо, але ми повинні працювати так, як, скажімо, заплановано. Тобто не кожен йде своїм кроком. Ми маємо працювати за програмою, ми підтримуємо президента. Ви доклали чимало зусиль для того, щоб наша вулиця Хотинська в Чернівцях, багатостраждальна вулиця, отримала гроші на її капітальний ремонт. І знаю, що ви днями інспектували хід ремонту і були незадоволені, бо я читала ваш пост у Фейсбуці, що там не так. Ви знаєте, я до всього так намагаюся підходити фахово в межах своїх компетенцій. Якщо недостатньо моїх компетенцій, тому що я не можу все знати, це правильно, так? То я запрошую фахівців або прошу, щоб мене проконсультували. Так ось, розібравшись, принаймні в тому, що має бути на об'єкті, які мають бути етапи робіт, що вже сплановано, що є за договором і так далі, тобто досить це все просто можна розібратися, я приїхала, ну так би мовити, зненацька, умовно, тому що я запросила начальника департамента і радника міського голови з цих питань, так, і коли ми почали говорити, мені... Не хочу приходити на особисто, але мені здалося, що якось мене підрядник сприйняв так, знаєте, ну що ця жінка розуміє. Коли його запитала, де журнал ведення робіт, він каже, що вчителька може розуміти в журналі. Я кажу, вчителька в журналі все розуміє, а давайте подивимося на відповідність.
Журнала не було. Де той чоловік, де з тим журналом знаходиться? Ми його сьогодні відпустили. Ми довго це чекали. Це понад 10 років цього не було. Якщо говорити про мене, це 9 місяців безперервних звернень. Вже змінений був прем'єр-міністр, а я продовжувала цю всю роботу. Тобто, і зараз хотілося, щоб це було на високоналежному стані. Але знову ж таки, я не маю тих технічних компетенцій. Їх мають мати фахівці. Я попередньо, місяця два назад, я звернулася в компетентні органи, щоб зробили позапланову перевірку. Мені відповіли, що в межах плану. Тоді я вже звернулася до прем'єр-міністра і безпосередньо підійшла, маючи можливість, в залі Верховної Ради до міністра фінансів. Я попросила, що потрібна нам перевірка, тому що навіть під постом, якщо ви бачили, є такі коментарі, що це не є капітальний ремонт, а зверху має бути зовсім інший шар, а знизу потрібно теж, щоб була там подушка відповідна. Я рахую, що 200 мільйонів гривень, які виділені на цю вулицю, вони повинні, це державних коштів, платників податків. От там вони повинні бути сповна використані, а щоб потім нам не говорили, що, наскільки цього стало. І було питання, я запитувала про те, що скільки років гарантії на цю дорогу, чи будуть якісь вагові обмеження, тобто принаймні зважування, чи вони тут є, щоб вони не розбили цю дорогу. Я думаю, що в другій половині нашої бесіди вже якось підрядник трішки інакше зі мною розмовляв, як от спочатку. І найперше, я вважаю, що мають саме в місті це контролювати. У мене парламентський контроль. Я приїхала і цим не задоволена, тому що навіть на самі прості питання такої обґрунтованої відповіді, документально підтвердженої, не було. Нічого не співпадало, бо взагалі не було тої документації. Ви це взяли собі до уваги? Будете далі контролювати це? Так? Тому що реально це державні гроші, це 200 мільйонів гривень, це величезна сума. 100% буду, тому що зараз наступним етапом, як я приїду з Києва, я вже знаю, що є відповідь від прем'єра і розписана на те, як має проходити оця от перевірка. Я знову ж буду зв'язуватися з відповідними перевіряльними установами, так, і разом з ним або без них так само планую розібратися вже в тих технічних умовах, щоб це було дійсно зроблено якісно і відповідно капітального ремонту. Окрім того, що ви депутат Верховної Ради і у вас був свій округ, на вас зараз ще відповідальність за обласну організацію партійну. На перехідному такому етапі, для мене перехідному, так, то звичайно, що це займає значно більше часу і якихось зусиль, тому що потрібно зорганізувати команду, потрібно самій глибше вникнути в цю партійну роботу, хоча я є член партії, але я рахую, що саме головне – це є команда, саме головне – це є комунікація. Тобто в мене вчора теж була така робоча зустріч з штабом, де кожен за свій напрямок роботи відповідає, мене проконсультували в тих питаннях, або я задавала питання, або мені проконсультували в тих питаннях партійних, які є зараз, які потрібно зробити. Не бачу в цьому ніяких проблем. Тобто навіть проговорено і організовано так роботу, що коли мене немає, то на місці буде та людина, яка буде далі виконувати такі, знаєте, функції, які на мене покладені. Ви зустрічаєтеся зі своїми виборцями і чи є критики багато? Якщо є, то як ви її сприймаєте? Ви знаєте, я би казала, що тут такі дві сторони. До мене як до особистості немає критики, принаймні зараз, якось так десь на рівні рекомендацій, тобто не критикують якось так. Але якщо говорити там до провладної партії, до того, що потрібно зробити, то звичайно, бувають такі моменти. Я б хотіла, щоб ви зараз окреслили такі основні якісь завдання, які стоять перед вами для того, аби наша Буковина ставала кращою і кращою. Я бачу, що Буковина може бути гарним туристичним краєм. І до того треба, щоб було гарне сполучення, гарні дороги. Буковина має бути такою потужною, якби, і візитівкою західного регіону. До речі, хочу сказати ще один проект, який я вже реалізувала, маленький, але для мого улюбленого університету, в якому я навчалася. Що саме? Виникло це так цікаво. До мене звернулася моя донька, яка в Малій академії наук писала роботу по нашому університету, Чернівецькому національному університету. І вона мене запитала: мама, а у нас є якась 3D-візуалізація? Тому що ми заходили в Києві,
я кажу, напевно, є. Зайшли на сайт, немає. Подивилися, що є на сайті Верховної Ради. Я побачила віце-прем'єр-міністра, міністра цифри, пана Михайла Федорова. І я його запиталася, до речі, знаходячись з такою гарною книгою про Буковину, кажу, от бачите, як ходять комітет освіти з книгами, але це книга мажоритарного депутата, місто Чернівці, університет. Нам це потрібно, це реально. Я кажу, тим більше, що програма президента передбачає в цьому році створення, так би мовити, магнітів регіону. В нашому випадку магніт Буковини – це, звичайно, університет. І я кажу, чи можна було би для цього університету нашого зробити якусь таку, ну, 3D-броділку, як би там, як це називається, кажу, так, як є там в Верховній Раді. Він мені пообіцяв, що можна зробити ще краще. І я настільки це очікую, і знов, я вже отримала відповідь, це все вже розписано для того, щоб вони отримували там спеціальні технічні умови, це все ж треба відцифрувати і так далі. Але оце така, знаєте, маленька візитівочка, яка не тільки для університету буде, так, а її треба публічно висвітлювати і виставляти на, ну, як кажуть, в інтернет для того, щоб люди бачили і за кордону не так далеко приїхати. Та звісно, людина сидить, наприклад, десь собі в Штатах чи в Британії, неважливо, де, відкрила, подивилася, походила, думаю, о, клас, я хочу туди поїхати і походити не віртуально, ну так як це робиться в Луврі, да, в Парижі і всюди. Ну це чи, дуже чи, наприклад, там кіномитці щось побачать, да, цікаве для себе. Звісно, у вас ще багато чого є наплановано щодо Буковини. Плануєте десь в Чернівцях басейн чи спортивну базу якусь робити? Розповідайте, що плануєте? Потрібно робити ті речі, які можна робити на рівні парламента в межах своїх компетенцій, так, але те, що міська рада може робити сама, вона робить, чи обласна рада. А там, де можна посприяти такому, скажімо, розвитку і Буковини в тому числі, я зараз про це буду говорити, то тут вже треба долучатися і народним депутатам. А саме, є такі програми соціально-економічного розвитку регіону. Я долучилася до цієї програми і, скажімо так, зорієнтувала направити кошти на те, щоб у нас в Чернівцях був створений такий палац водних видів спорту. Чому саме палац і чому Буковина? Тому що наразі вже є спроєктована робота, вчора я була на робочій зустрічі, мені це презентували вже так більш розгорнуто, хоча я знала все, що буде відбуватися, то про це вже буде промовлено, скажімо, нашим буковинцям. Це буде басейн олімпійського рівня міжнародного класу, тобто це буде 50-метровий басейн, 25 метрів завширшки, буде в ньому і там окремий тренувальний басейн. Вчора була і голова Федерації плавунів Людмила Сідлецька, і я запитувала і через призму цих норм, які потрібні плавунам, там буде все створене для того, щоб ми могли проводити змагання тут на Буковині такого високого класу. Тобто, поряд є Румунія, є Молдова та весь західний регіон, де можна було б до нас залучати, скажімо, спортсменів і робити з нього такий бренд. Де вам було комфортніше? Тут в Чернівцях бути вчителькою, навчати діток чи зараз у стінах Верховної Ради вирішувати такі питання всеукраїнського масштабу? Знаєте, це дійсно таке питання влучне. Це дві зовсім різних Олени Лис. Одна – це та, яка генерує в себе такі емоції, ідеї, ініціації щодо того, щоб розвивати діток, бути їм цікавою, компетентною у всіх питаннях освітянських. І друге – це Олена Лис, яка разом з тим, що вона опікується всіма питаннями, як то кажуть, всією господаркою міста, як народний депутат, далі всі питання виборців, які є неоднозначні, зовсім некомпетентні до мене щодо моєї діяльності як народного депутата, але я готова допомогти або проконсультувати, щоб юристи допомагали вирішувати питання, щоб люди йшли задоволені від того, що їх знов не відправили в нові коридори, а що ми тут принаймні підкажемо, в які органи місцевого самоврядування звернуться. І третє – це комітет освіти, де ти приходиш і розумієш, що це не один клас, а це 15 тисяч шкіл в Україні. І вони зовсім всі є різні, і тут ми говоримо, входимо в
таке питання, як трансформація мережі шкіл, і це зовсім різні області, кучність населення, різні проблеми, створені нові райони, ОТГ, є куча питань. Але я хочу сказати, що настільки це все правильно, на мою думку, зорганізовано, що не я одна займаюся, опікуюся цим і приймаю рішення. Є величезний штат секретаріату, є величезний штат міністерства, є позиція комітету, і він, до речі, у нас, так би мовити, аполітичний, тому що на першому місці політика в комітеті – це є освіта і освітянські потреби. Вчителя треба не тільки забезпечити матеріально, але й підняти його статус і його захист. Ну, ви, як ніхто, знаєте там проблеми, якісь моменти в освіті. Вам зараз не дзвонять ваші колишні колеги, викладачки, наприклад, і не кажуть там: Олен, ви знаєте, а от не могли б ви нам там от те-то якось от повпливати? Ну, правда так. Телефонувала, я повпливала, я не думала сьогодні про це говорити, але я в позитивному сенсі про це розповім, ситуація закрита. У нас є по всій Україні, перед тим, як почалася реформа, були створені пілотні класи, їх було 100 на Україну. І відповідно в Чернівцях теж було два таких класи в 27-й школі. Склалося так, що чомусь однозначно було прийнято рішення адміністрацією, ну я не вникала буквально там, але про те, що не дали заявку на 5-й клас для того, щоб цей пілотний процес продовжувався. Mm-hmm. Тобто, ну, любий пілотний процес на себе бере найбільше навантаження. І я бачила, як це підтримували батьки, і як потім батьки опікувалися і ходили, щоб їм продовжили це навчання, тому що обірвати це, знаєте, як я рахую, що це вже вплинуть якось на долю цих дітей. Але чомусь це питання десь на якомусь етапі зупинилося. Тому посприяла. Я звернулася до заступника міністра, але якраз там через декілька днів прийшов міністр до нас, і я протягнула йому звернення, я кажу, ну, нашим чернівцям треба допомогти. В чому питання? Тут в нас не треба спеціального фінансування, не потрібно щось іще там вигадувати, формувати. Є готові класи, які треба вести далі. Тобто так, от такі бувають моменти. Ви особисто спостерігали кнопкодавство у Верховній Раді? І чи доводилося вам тиснути кнопки за когось з ваших колег? А, Боже, збав. Ні. Навіть про це не думаю, тому що це одна із програм нашої партії, що ми будемо боротися строго з кнопкодавством. Ну, по-перше, я інакше не уявляю. І в нас такого немає, знаєте, в тому ряду, де я сижу, то ми навіть, знаєте, один одному карточки не вставляємо, навіщо, не то, що там тиснути щось. За всю історію, яка була про кнопкодавство, то це десь там позаду мене, досить далеко позаду мене, тому особисто не бачила, але я вже реагувала, коли голова Верховної Ради казав про те, що от зафіксовано. А контролюєте, що ви і кому пишете під час засідань? Пишу я переважно помічникам. У мене їх є декілька, і це тільки робочий момент. Я налаштована, коли я в роботі, мені нема коли подумати. Тобто тил у мене, слава Богу, закритий. Не вишукую щось, що вишукують інші. Тому я при роботі. Чому? Тому що я хочу максимально і так звикла використовувати робочий час для того, щоб прийти додому, переключитися, хоча б ту годину-дві займатися з сім'єю. Ви зараз в Києві живете де? Ви наймаєте квартиру, будинок, у вас є особиста нерухомість. Де депутатка Олена Лис живе в Києві? Винаймаю квартиру. Спочатку, коли ми приїхали, я жила в готелі «Україна», і я вам хочу сказати, що через деякий час я вже почала, знаєте, так напрягатися, тому що вже не той вік для того, щоб відчувати себе студенткою, скажімо так. Мені потрібно було щось бачити, робити, ну не знаю, якось так відчувати себе, що я як вдома. Тому я виняла квартиру, а потім уже так сталося, що на карантині декілька місяців була зі мною тут донька, ми зрозуміли, що потрібно вже залишитися їй тут на навчання, якраз в 10 клас, і ми в квартирі. Я не воджу машину, тому я шукала квартиру ближче до роботи. Ваш гардероб змінився після того, як ви стали депутаткою Верховної Ради? Ні. Чому? Тому що я все життя ношу костюми.
я до цього звикла. Навпаки, мені десь там в одному коментарі дорікали, не робіть себе образ Маргарет Тетчер в такому сенсі. Ні, трішки можливо, коли засідання це трішки більш нарядніше, можливо. В комітетах це більш зручніше для того, щоб працювати. Але фактично нічого не змінено, не зачіска, не образ. Що вас може от в одну мить розсердити настільки, що ви прям можете вибухнути від злості? Є декілька речей, які, від яких можна вибухнути. Це безвідповідальність. Коли немає дисципліни, і вона тотальна така безвідповідальність. Це, даруйте, брехня. І особливо, коли хочуть викрутитися з цієї брехні. І, напевно, ну що ще? Я дуже не люблю запізнюватися, не люблю, коли це роблять інші. Щодо роботи, наприклад, моїх помічників, то мені потрібно, щоб був постійно зворотній зв'язок. Зробив, звітував, і таким чином, через моє планування і керування процесом, все чітко, ми все встигаємо. Ну, якось вони вже звикли до мене, намагаюся не вибухати. Українська жінка-політик, вона яка? Мені здається, що українська жінка – це мати-берегиня, так? Така от історія. От така вона і в політиці. Вона встигає всім опікуватися. Тут сім'єю, тут собою, тут родиною, батьками, родиною в великому сенсі, традиціями, духовністю. От, знаєте, комплексна така, да, жінка-берегиня, якщо говорити про українську жінку. Дякую за відверту розмову, в першу чергу. На початку ви трошки хвилювалися. Алочка, мені дуже приємно, дуже сподобалося. Я говорила на початку, що так, десь я там хвилююся, але у вас є така ваша ізюминка, ваше вміння слухати. Я вас запрошую ще, я вам бажаю плідної роботи і основне – це витримки на такому нелегкому політичному шляху. Дякую вам дуже гарно. Дякую.